Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам, а также хорошего урожая огурцов. Мы сегодня будем говорить об этом растении и рассмотрим особенности выращивания огурцов в 2023 году. Начнем с семян. Это очень важно. У кого-то есть любимые старые сорта, а кому-то нравятся высокоурожайные партенокарпические сорта или гибриды. Мы относимся ко второй категории огородников. Нам нравятся холодоустойчивые, устойчивые к пониженной освещенности, к воздушной засухе, скороспелые с длительным сроком плодоношения и огурцы букетного типа. Их десятки сортов и гибридов. Мы остановили свой выбор на южнокорейских огурцах Арктика. Об этом гибриде у нас есть несколько видео в плейлисте на нашем же канале. Плейлист называется «Огурцы». Поэтому после такой длинной характеристики сортов и гибридов огурцов остается добавить то, что эти огурцы самоопыляемые, и каждый огурчик без пчел превращается в красивый, вкусный зеленец без горечи. Это была первая особенность выбора семян из множества предлагаемых пакетиков с самыми разными названиями. Вторая особенность выращивания огурцов в 2023 году, и она посвящена почве и ее температуре. Огурцы любят наращивать свою корневую систему в почве с температурой не ниже плюс 20 градусов, а лучше плюс 22, плюс 23 градуса и чуть больше. Это оптимальная температура почвы. Оптимальная температура воздуха днем должна быть для хорошего роста огурцов плюс 23, от плюс 23 до плюс 30 градусов, ночью от плюс 20 до плюс 22 градусов. Так как почва будет долго холодной, то ранний посев семян прямо в грунт или посадка рассады в этот же грунт холодный приведут к печальным результатам. Даже в теплице грунт долгий период будет прогреваться до нужных плюс 20, плюс 22 градусов. А мы нашли выход из этого положения. Делаем перевалку рассады в большие емкости. На низ укладываем куски полоски пленки, чтобы непосредственно при посадке в грунт не повредить корни. И так, кстати, легче высаживать рассаду в грунт. Говоря о почве, нужно еще напомнить, что она должна быть плодородной. С осени закапываем в грунт солому, листья бамбука и сюда же отправляем кухонные отходы. Ну а при посадке в грунт еще добавляем и рыбную, и мясокостную муку, и кормовые дрожжи, и органическое удобрение курник. Все это мы заливаем раствором с триходермином. Поэтому за несколько месяцев, это вот та часть, которая зеленая, органическая была осенью отправлена в грунт, вот эта органическая масса превращается в питательный грунт. Но так как корневая система растений огурцов не очень большая, то после нескольких сборов урожая зеленцов в верхнем слое почвы остается мало питательных веществ, необходимых для дальнейшего роста и, естественно, плодоношения. Поэтому нужны подкормки. Вот здесь прошу обратить особое внимание на то, что я скажу о подкормках огурцов. Первое, на что нужно обратить, если почва холодная и огородники будут часто под корень поливать подкормки в виде различных растворов, то в почве накапливаются минеральные соли в избыточных дозах. Корни растений страдают от повышенной концентрации солей, это уже яд, и даже постепенно погибают. Второй момент при вот этих подкормках, частых поливах. Так вот, при частых поливах у корней наступает удушье. Особенно если поливы проводить в гнилые дни, то на лианах сначала
как это показывается, желтеют огурчики, а потом постепенно погибает все растение, потому что задыхаются корни. Поэтому будьте внимательны, агрогороскопы поливов у нас для этого есть. И третий момент. Не спешите в 2023 году мульчировать почву. Пока не установится оптимальная температура воздуха и почва основательно не прогреется, никакой мульчи. Лучше после полива вспушить землю на огуречной грядке, аккуратненько грабельками. А для защиты растений от грибковых заболеваний обрабатывайте все растения и обязательно почву под растения раствором триходермина. Мы проверяли этот способ защиты от спор грибковых заболеваний, а также способ сразу же и прогрева почвы, так как почва открыта, вот несколько лет подряд, и убедились в эффективности такого подхода к выращиванию огурцов. Идем к третьей особенности выращивания огурцов в 2023 году. Это подкормки. Причем подкормки именно в течение сезона. Мы уже сказали, что на начальном этапе корни имеют нужное количество питательных веществ. Мы в нее, в почву, все вносили с осени и частично при посадке. Вместе с урожаем выносится большое количество микроэлементов. И мы уже знаем, что у растений огурцов слабо развитая корневая система с низкой всасывающей способностью. Но мы также знаем, что лианы интенсивно растут, и на них формируются большие красивые зеленые листья. Вот поэтому нужно подготовиться к внекорневым подкормкам по листьям. Под корень один раз в 10 дней, благоприятные дни, снова же будут агрогороскопы для этого на нашем канале. Так вот, один раз в 10 дней подкармливаем растворами вот этих травяных настоев, бродилок. А затем по листьям проводим опрыскивание. И причем с такими микроэлементами питания, как калий, кальций и магний. Мы используем жидкие органические удобрения, в составе которых есть важные вот эти элементы питания. Прошу обратить внимание на кальций. Для огурцов этот элемент питания также очень важен, как и калий и магний в течение всего сезона плодоношения. Один раз в 10 дней раствором с кальцием опрыскиваем растения. В кальциевый раствор не добавляем другие элементы питания. Зато калий и магний хорошо сочетаются и усваиваются клеточками листьев растений. Четвертая особенность выращивания огурцов в 2023 году. Из погодных условий почва будет и плохо прогреваться. Если загущать посадки растений огурцов, то почва не будет согреваться солнечными лучами. Кроме того, загущенность посадки ухудшает условия освещения растений и будут создаваться благоприятные условия для развития болезней. Мы высаживаем рассаду на расстоянии 70 см друг от дружки, а ряды друг от дружки должны размещаться на расстоянии 100-110 см. Вот так мы стараемся выдержать вот такую схему. Естественно, хорошо выращивать лианы в один стебель, который достигает у нас за сезон до 11-12 метров. Об этом способе, кстати, в плейлисте «Огурцы» есть несколько видео. И еще обратите внимание на защиту растений огурцов от болезней и вредителей. В мае-июне достаточно одной профилактической обработки против болезней, а в июле-августе, а если это теплица, то и в сентябре нужно один раз в неделю проводить защитные опрыскивания растений и почвы биофунгицидами. Для этого хорошо чередовать такие биофунгициды, как триходермин, фитодоктор и гаупсин форте. Нам это очень понравилось, поэтому мы об этом рассказываем. Для защиты от вредителей нужны биоинсектициды, и мы используем Скарада М. В Украине и в других странах есть такие же биоинсектициды, но с другими названиями. Только когда будете изучать, естественно,
при приготовлении растворов увеличивайте количество препарата на 20-30% и проводите обязательно обработки в вечернее время. И напоминаю, добавляйте в растворы с биопрепаратами обязательно биоприлипатель. Биоприлипатель. Ни в коем случае не используйте в этих растворах хозяйственное мыло или какие-то химические средства для мытья посуды и других каких-то бытовых поверхностей. Под нашими видео часто встречается вопрос об использовании защитных растворов сывороткой. Раньше мы использовали такие растворы. Хорошую эффективность показали такие растворы: 5 литров воды, плюс 1 литр сыворотки, плюс 20 капель йода. Но когда появился в продаже триходермин, то его воздействие на растения и на почву нам больше понравилось. Объясню этот момент более детально. Триходермин – это споры и мицелий гриба триходерма вириде, вот так оно звучит. Попадая на почву, на органические частички в почве, грибы развиваются и проникают вглубь, очищая почву от возбудителей грибковых заболеваний. И этот процесс продолжается так долго, пока в почве есть влага и есть фитопатогены и органика. Если же опрыскивать раствором молока или сыворотки с йодом, то йод губит не только споры грибковых заболеваний, но и полезные патогены и микроорганизмы. Поэтому лучше использовать то, что долго работает и тоже эффективно. В данном случае триходермин. Так что, если есть возможность приобрести триходермин, покупайте уже весной, чтобы обеспечить мощной защитой огуречной лианы от вредоносных грибковых заболеваний. Таким образом, в 2023 году из-за долго холодной почвы нам нужно будет позаботиться об особом способе выращивания рассады огурцов с помощью перевалки и высаживать рассаду только в теплую почву. Также готовимся заранее к внекорневым подкормкам по листьям, которые будут более эффективны, чем под корень. И они будут приносить здоровье растению, а не губить корни от яда. При этом в области корневой системы не будут накапливаться в избыточных дозах минеральные соли, которые пагубно влияют на корни и на само растение. Готовим заранее нужные биофунгициды и биоинсектициды, чтобы защитить растения огурцов от навала болезней и вредителей. И обязательно не загущаем посадки огурцов. Вот это те главные моменты, на которые нужно обратить внимание при возделывании огурцов в 2023 году. На этом мы завершаем сегодняшнее видео. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Урожайных вам лиан огурцов в 2023 году. Здравия вам и вашим родным. И до новых встреч в новых видео на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра, та гарного врожаю овочів і особливо огірочків, бо саме про них буде йти мова в нашому відео. Почнемо з насіння. У когось є любимі старі сорти, а хтось полюбляє урожайні партенокарпічні сорти та гібриди. Ми відносимося до другої категорії городників, бо нам дуже подобаються холодостійкі, стійкі до зниженої освітленості, до повітряної посухи, скоростиглі, з тривалим терміном плодоношення огірки. І це можуть бути не тільки сорти, та і гібриди. Їх є десятки назв. Але ми зупинилися на огірках Арктика південно-корейських селекціонерів. На нашому каналі є плейлист «Огурці», в якому є відео про цей огірок і не одне відео. Можете познайомитися більш детально з Арктикою. Після характеристики таких сортів та гібридів залишається додати, що такі сорти та гібриди, що самозапиляються, і кожен зеленець на ліані без бджіл виростає в гарний смачний зеленець без гіркоти. Ще одна
Це, до речі, була перша особливість при виборі насіння з дуже великого різноманіття насіння. А ще одна, це друга особливість вирощування огірків у 2023 році. Вона присвячується ґрунту та його температурі. Огірки люблять нарощувати кореневу систему в ґрунті з температурою не нижче плюс 20 градусів, а краще від плюс 22 до плюс 23 градусів. Це оптимальна температура ґрунту, а оптимальна температура повітря в день повинна бути від плюс 23 до 30 градусів, вночі від плюс 20 до плюс 22 градусів. У зв'язку з тим, що ґрунт буде довгий час холодним, та ранній посів насіння або посадка розсади приведуть до гибелі насіння та рослин. Зверніть увагу на цю інформацію. Навіть в теплиці ґрунт довгий період часу буде прогріватися до необхідних плюс 20, плюс 22 градусів. А ми знайшли вихід з цього несприятливого моменту. При вирощуванні розсади використовуємо перевалку у великі горщики або в інший посуд. Знизу під ґрунт у горщики накладаємо такі длінні полоски плівки, а потім розсаду огірків висаджуємо. При посадці в ґрунт легко витягуються ці плівкові полоси, при цьому коріння зовсім не ушкоджується, а залишається цілим. Такі рослини дуже швидко вступають в плодоношення. Говорячи про ґрунт для огірків, треба обов'язково нагадати, що ґрунт повинен бути родючим. Ми для цього з осені в ґрунт закопуємо органічні кусочки з різних рослин, з бамбука, солому, кухонні залишки. Під час посадки використовуємо рибну, кісткову муку, кормові дріжджі та курник органічний. Все це поливаємо розчином з триходерміном. Осінні складові органічні частинки за декілька місяців перетворюються в родючий ґрунт. Так як коренева система у рослин огірків не сильно розвинена, то після декількох збирань врожаю у верхньому шарі ґрунту залишається мало поживних речовин, необхідних для росту самої ліани та плодоношення. Тому необхідні додаткові підживлення. Ось тут прошу звернути увагу на те, що розкажу про підживлення рослин огірків. Перший момент, дуже важливий. Якщо ґрунт холодний і при цьому городники часто льють різні розчини добрив, немає значення це органічні чи мінеральні добрива, то в ґрунті накопичуються мінеральні солі в надлишкових дозах. Коріння рослин страждають від підвищеної концентрації солей і можуть поступово гинути. Другий важливий момент про підживлення – це треба звернути увагу на часті поливи. А поливи – це у нас вони співпадають з розчинами, які будуть робитися і поливатися під корінь. Якщо зволоження ґрунту проводиться в так звані гнилі дні, то на ліанах спочатку жовтіють і сохнуть маленькі огірочки, а в цей час ми не бачимо, гине та задихається коренева система і ліана гине. Огірок загинув, і ми не знаємо, що ж це таке. Отож, з поливами, з розчинами будьте уважні. І ще третя важлива підказка з підживленням. Не спішіть з ґрунтом і з температурою, не тільки підживлення. Не спішіть покривати мульчою ґрунт на грядках з огірками. Дочекайтесь того моменту, коли ґрунт добре прогріється до необхідної оптимальної температури. Краще в травні, в червні просто акуратненько так грабельками пройтися по поверхні ґрунту після поливів або після опадів. А ще обробіть самі рослини та обов'язково всю поверхню ґрунту розчином біофунгіцида триходермін. Ми декілька років проводили такі обробки і завжди отримували гарний результат – здорові рослини протягом всього сезону. Третя особливість вирощування огірків у 2023 році –
це підживлення протягом сезону плодоношення. Ми вже розказували, що на початку вегетації коріння в ґрунті має необхідну кількість поживних речовин. Але з урожаєм огірочків з ґрунту забирається велика кількість мікроелементів. Також ми знаємо, що у рослини огірка невелика коренева система з низькою всмоктувальною здатністю. Також нам відомо, що ліани інтенсивно ростуть та на них формується гарне зелене таке велике листя. Так ось чому необхідно заздалегідь підготуватися до позакореневого живлення огірків через листя. Під корінь даємо огірочкам 1 раз в 10 днів розчини з тим же трав'яним настоєм, зеленим добривом, а по листям проводимо оприскування з такими елементами живлення, як калій, кальцій та магній. Ми використовуємо вже більше 8 років органічні добрива, в складі яких є саме ці елементи підживлення. Прошу звернути увагу на кальцій. Цей елемент для огірків точно так же потрібен, як і калій, і магній та інші елементи. Тому саме цей елемент живлення необхідно давати огіркам через листя 1 раз в 10 днів влітку, причому його не треба змішувати з іншими добривами. Але калій та магній разом гарно засвоюються клітинами тих же листочків огірків. Четверта особливість вирощування огірків у 2023 році. Вона зв'язана знову ж з температурою ґрунту. Не можна в 2023 році загущувати посадку огірків, бо ґрунт не зможе зігріватися сонячними промінчиками. Крім цього, загущення з посадки огірків погіршують умови освітлення. І при цьому будуть створюватися сприятливі умови для розвитку хвороб. Ми висаджуємо огірки на відстані 70 см одна рослина від другої. Та між рядами залишаємо 100-110 см. До речі, добре вирощувати ліани у одне стебло, яке досягає до кінця сезону до 11-12 метрів у нас. Як це робити? А в плейлисті огурці є декілька відео з практичним показом цього способу вирощування огірків. Також зверніть увагу на захист рослин від хвороб та шкідників. В травні-червні достатньо провести 1 раз в 10 днів обробку огірків від хвороб і 1 раз в 10 днів від шкідників. А от у липні та серпні і навіть у вересні такі обробки необхідно проводити щонеділі. Для захисту огірків від хвороб використовуємо такі препарати, як триходермін, фітодоктор та гаупсін форте. А для шкідників необхідні біоінсектициди. Ми використовуємо Скарада М. В Україні та інших країнах вже доступні такі ж біоінсектициди, але назви у них інші. Єдина підказка при використанні біопрепаратів – будь ласка, збільшуйте їх кількість на 20-30%, більше, ніж пишеться в інструкції. Та обов'язково додавайте у розчини біоприлипачі. Біоприлипачі. Ні в якому випадку не використовуйте як прилипач господарче мило та сильні хімічні розчини для миття посуду та інших поверхонь на кухні або в ванній. Під нашими відео в коментарях часто зустрічаються питання про використання захисних розчинів з молоком або сироваткою. Раніше ми використовували такі розчини. Брали 5 літрів води, додавали 1 літр молока або ж 1 літр сироватки та туди при перемішуванні доливали 20 крапель йоду. Але коли з'явився в продажу триходермін, та його робота в плані захисту огірків та ґрунту від хвороб нам більше сподобалася. Попробую більш детально пояснити цей момент. Триходермін містить спеціально відібраний штам гриба Триходерма віріде з посиленим синтезом широкого спектру природних фунгіцидних і біологічно активних речовин. Віріде триходерма пригнічує розвиток фітопатогенів,
прямим таким паразитуванням, а також конкуренцією за субстрат, виділенням ферментів, антибіотиків та інших біологічно активних речовин. Попадаючи на ґрунт, гриб триходермія віріде розвивається на різних рослинних залишках, багатих целюлозою, на міцелії попадає, на плодові тіла фітопатогенів, і це все разом дозволяє очистити ґрунт від збудників хвороб. І цей процес продовжується, поки в ґрунті є органіка та ґрунт вологий. Але якщо в розчин з молоком накапати йод, то цей розчин губить не тільки шкідливі гриби, а і патогени. І ці патогени і корисні, загинуть при обробці цим розчином. Так що вже зараз треба вивчати інформацію про можливість покупки свіжого триходерміну та інших біофунгіцидів та біоінсектицидів, щоб весною закупити необхідні препарати. Таким чином можна підвести підсумки сьогоднішнього випуску. У 2023 році необхідно після довгої холодної весни з холодним ґрунтом перейти на вирощування розсади за допомогою перевалки і дочекатися оптимального прогрівання ґрунту до плюс 20 до плюс 23 градусів і тільки тоді висаджувати розсаду або сіяти насіння огірків. Також готуємося заздалегідь до позакореневого підживлення рослин огірків, які будуть найбільш ефективними, ніж кореневі. Готуємо необхідні біофунгіциди та біоінсектициди. Ось такі головні особливості вирощування огірків у 2023 році. Що ж, час нашого відео добігає кінця, а випуск підготовили Раїса Горяченко та Олександр Волік. Почуємося в наступному відео на нашому ж каналі. На все добре! Бувайте здорові!